13 березня 1906 року в Ольвіополі, нині Первомайськ Миколаївської області, народився кінорежисер і сценарист Ісидор Анненський. Творець фільмів «Ведмідь», «Людина у футлярі», «Весілля», «Анна на шиї», «Княжна Мері» та інших. Був автором сценаріїв багатьох поставлених ним картин. У фільмах Ісидора Анненського знімалися найвідоміші актори свого часу. Зокрема, Михайло Жаров, Фаїна Раневська, Олександр Грибов, Микола Хмельов, Олександр Вертинський та інші. У 1920 році Херсонську губернію перейменували на Миколаївську з адміністративним центром у Миколаєві. У жовтні 1922 року Одеська і Миколаївська губернії були об'єднані в одну – Одеську губернію. В червні 1925 року всі губернії в Україні були ліквідовані. До складу Миколаївського округу ввійшли 9 районів. В 1930 році були ліквідовані і всі округи. Миколаївська область як адміністративно-територіальна одиниця була утворена у вересні 1937 року. Тоді до її складу увійшли 3 міста обласного підпорядкування і 38 районів. Та в січні 1939 року окремо була утворена Кіровоградська область. Після звільнення території Миколаївщини від німецьких загарбників адміністративно-територіальний устрій області починає систематично зазнавати змін. Остаточно межі Миколаївської області визначилися у 1965 році, а адміністративно-територіальний устрій – у 1970-му. 13 березня 1936 року на суднобудівному заводі імені 61 комунара спущений на воду дизельно-електричний торпедний підводний човен «Щад-210», перебував у складі Чорноморського флоту. У роки війни «Щад-210» здійснив 5 бойових походів. У березні 1942 року він не повернувся. Причина та місце загибелі тривалий час залишалися невідомими. Влітку 1983 року човен був виявлений на дні в 4 милях на схід від мису Шаблер. Підірвався на німецькій міні.